Добрий вечір, вітаю усіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині у нас така визначна дата для мандрівників, тому що саме 4 квітня, в 16 столітті, аж це дуже-дуже давно, Френсіс Дрейк завершив свою навколосвітню. Подорож. Ну, я думаю, там його зустрічала королева Англії, але це вже нюанси, яким чином взагалі відбуваються такі величезні подорожі в різні країни світу сьогодні. Будемо говорити з мандрівником, істориком Анатолієм Бученком. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, Толік, от припустимо, Френсіс Дрейк приїжджає на якусь острів, поставив прапор англійської, так? Так. А як відбувається зараз українця? Вони приїжджають кудись і одразу розвішують свої прапори? Елементарно Прилітаємо на Шрі-Ланку, розвішуємо прапори, бронюємо номера, забиваємо пляж. І доки ми там знаходимося, прапор постійно майорить над нашими головами. Тільки, на жаль, Френсіс Дрейк, коли поплив далі, земля залишилася у володінні Британської корони. Так, ну вже а це неможливо. Залишаються спогади, інтернет, картинки. Простір суспільство. Але, власне кажучи, для чого, от як ти думаєш, ну я розумію, для чого подорожував Френсіс Дрейк? Взагалі він був піратом. його ще називали, до речі, драконом. Класно, мені здається, Драго. таке прізвисько, правда. Але цей, але е, для чого зараз людина подорожує? От здебільшого, ти вже все-таки скільки країн, до речі, відвідав? З, з невизнаними територіями, тобто північного північно Кіпру і Придністров'я, буде 57 країн світу. Так, і для чого ти це робиш? І для чого це роблять інші? Ну, в першу чергу, я думаю, все-таки для самозадоволення. Просто самозадоволення у кожного різне. Тобто да. самозадоволення сказати, колеційне. що ти там був? Самозадоволення змогти туди добратися, побачити, відчути і повернутися іншою людиною. Частина людей робить це, наприклад, в Україні як для підтримки статусу. Тому що можна недбало десь кинути, а ось останнього разу ми на балі. Чи так далі? Є в нас така велика категорія. Частина людей мандрує, заробляючи, заробляє мандруючи. До речі, була історія, коли прилетів з хмельничанами нашими в Індію, в Делі. Я був дико здивований. Вони знали, як пересуватися по місту, знали готелі, знали базари, знали все. При цьому вони абсолютно нічого не знали про країну, про кухню, про релігію. Тобто религії. ти маєш на увазі, що тобто це були вони торги... літали, вони літали за, за так, за торгівці товар. за товар. Як до речі, Френсіс Дрейк. Він і торгував, і заснував поселення, і взагалі перша подорож. Фернандо Магелана вона шукала шлях до Індії, шлях торговий, яким надходили товари, і відповідно приходили гроші. Значить, люди, які подорожують по роботі. У нас є така велика категорія, і це ще раз це стосується не тільки заробітчан, це стосується, там, на, стосується і торгівців, це стосується людей, які на сьогоднішній день навчаються чи проходять певну перепідготовку. Все інше сьогодні дуже модний діловий туризм, де зустрічаються, зустрічаються Скажімо, певні певні корпорації, певні колеги. Ну, але ж, власне кажучи, ми собі уявляємо, яким чином відбувається діловий туризм. Ти бачиш якийсь малесенький шматочок, фактично, ти абсолютно не пізнаєш цей світ, цю країну. Ну, ми, українці, в минулому році Туреччину відвідувало понад мільйон п'ятдесят тисяч українців. Тобто, це вже не ми не говоримо про якийсь там відсоток. Мільйон п'ятдесят тисяч це дуже серйозна цифра. Ми вийшли на п'яте місце по Туреччині. Але. Абсолютно більшість, я не можу точно називати відсотках, але ми чітко знаємо. Абсолютно більшість наших співвітчизників відвідувала Кемер, Білік, Аланію, Анталію. І якщо, наприклад, показати їм іншу Туреччину, показати їм Каппадокію, показати Так, так. я пам'ятаю теребром... слова свого товариша, який сказав мені, коли я зібралась їхати в Каппадокію, Хотів би я побачити цього придурка, який проїде 400 кілометрів, щоб подивитися на якісь гори. Так, саме дивно, значить, коли приїжджаєш, цей Так. Але ти вони ти я, я вони не сказав, що коли проїжджаєш 400 кілометрів до тих гір, ти бачиш масу інших придурків так. на превеликий жаль не українців. Хоча і наші бувають зараз, і чим далі, тим частіше, особливо особливо молодь. От які роздивляються ці всі там речі. Але я хотів закінчити, наприклад, по Туреччині. Ми не можемо вважати мандрівкою, це те, що людина їде, сидить біля басейна, все включено. Їсть так, ніби вона вперше побачила якісь страви або вона реально ніби з голодного краю. І через цих своїх 7-8 днів летить додому, не побачивши нічого ну по максимуму купивши тур там до якогось там найближчої пам'ятки, знову ж таки, щоб зробити фотографію. Так, Тому так, так, так. дуже вірно, і цей туризм або подорожі, скажімо так, бізнес подорожі вони не дають можливості пізнати країну, регіон, звичаї, та, та більше всього. І те, що класично для українців, це Туреччина, Єгипет. Вони теж Абсолютно не відповідає. Ну я особисто знаю людей, які бували 5 6, 7 разів в Єгипті, і жодного разу не поїхали, не подивилися на піраміди, одне з, з, з цілівих з дивдив світу. світу, тому що було їхати 8 годин, вставати рано і взагалі. А як же тоді все включено? Пропаде обід там з цих їхніх вчорашнього недоїждженої там рисують кашель, там відповідно з м'ясом. Чого чи... тобто, а які приблизно, як ти думаєш, відсоток людей все таки їздить ради того, щоби пізнати світ? Ну, от навіть в Україні, я про Україну. Ну звісно, оскільки ми українці, в першу чергу, нас цікавить Україна. Я не можу це не це не невеликий відсоток. Я думаю, відсотків 5-10, але що не може не тішити, цей відсоток постійно зростає. В першу чергу, я як це не дивно за рахунок старших людей і пенсіонерів, тому що на сьогодні так. Коли думають, коли думають, що мандрівки це справа молодих, вони помиляються згідно з дослідженням світової організації туризму. Найбільш активно подорожують люди у віці 55-60 Ну ми я думаю, з тобою це бачили в багатьох країнах, коли ці дідусі й бабусі, яким далеко за 70, на паличках, я би сказала, ну не буду казати ідуть, ідуть на паличках, ідуть до якогось пам'ятника. архітектури. Так мене радує, що наші йдуть не на паличках. Українці вони або їдуть, або йдуть, але. Тобто за рахунок тієї категорії людей, які змогли чогось добитися в Україні, які вже мають, скажімо так, влаштованих там дітей, можливо, навіть там онуків, мають певний рівень доходів і можуть собі дозволити подивитися на щось або просто реалізувати навіть ті дитячі фантазії, які вони колись бачили. І це одна з категорій, як це не дивно, вона в нас зараз превалює. І друга категорія, звичайно, це молодь, це не може не тішити. Вони дійсно вже їм недостатньо оцього там дешевого пакетного відпочинку чи дорогого. Пакетного відпочинку немає значення. Недостатнє лежання там біля, біля готелю, біля басейну, все. І вони набагато краще вони набагато краще підготовлені, вони багато вони з молоді мову. Знають, знають мову. Знову ж таки, вони знають, що вони хочуть побачити. Вони вміють користуватися інтернетом, маю на увазі не для, тільки для того, щоб сидіти там в однокласниках, шукати, працювати в пошукових системах, добувати інформацію, все. І ця категорія зростає з кожним роком, причому зростає, я сказав, сказав так в геометричній прямо прогресії. Ну і не треба забувати, що, наприклад, більше 50 тисяч українців молоді сьогодні навчаються за кордоном. Саме там вони зустрічаються з своїми ровесниками, бачать той інший спочить інший дійсно спосіб життя, починають теж трошки по-іншому сприймати світ, позбуваються нашої цієї провінційності, совковості, закомплексованості. І відповідно, велика частина з них теж поповнює лави. Мандрівників, а саме не туристів, там, не пакетників. Хоча, ще раз кажу, якщо в відсотках, я думаю, що відсотків на 90, от домінує у нас, звичайно, це пакетна. Ага, пропозиція. Анатолій, 57 країн. Що, яка з них найбільше вразила? Ну, мені здається, що одна для душі підходить, інша для пізнання. От для душі яка найбільша країна. І чому? Для душі. Для душі, Грузія. То Це якось так банально. Це можливо банально, але запитала, ти запитала про душу. Є багато країн, де до туриста ставляться рівно. Тобто турист є турист, і хай собі там буде. Одна, наприклад, цих країн, Китай, яка взагалі там не бачить туристів, яка живе там в своєму світі. Є країни, де люблять туристів, люблять туристів як людей, на яких заробляють гроші. Це головне, так, які так, приносять так, гроші. Так є країни взагалі не туристичні, де на тебе не ну ти не звертають уваги або навпаки звертають надмірну увагу, просто тому що ти з'явився там, як той самий Іран, припустя. Але дуже мало країн, де люблять справді люблять туристів і люблять українських туристів. Рістів я взагалі знаю тільки лише дві таких країни: це Литва і Грузія. Але грузинська любов і густинність тим більше нас поєднує дуже багато чого, особливо і сьогодні, і 21-е, перепрошую століття. Оці наші спільні і спільні, і спільні, спільні проблеми. проблеми, спільний ворог, спільні радощі. Я сподіваюся, що за грузинською радістю щодо відкриття безвізу, яке вони святкували три дні, незабаром підійде і наша черга святкувати. Ой, Це ми з тобою, я вже пам'ятаю, коли наша суперечка перша почалась, коли я сказала, ні, не чекай, ще так швидко, безвізу. Ну але надія є, надія, надія, надія є завжди. Причому ми вже вступили в фазу саме завершення попеї безвізової. Але якщо от дійсно для душі, то Грузія вона маленька країна, вона компактна, вона зрозуміла нам з точки зору ментальності, але в ній є і засніжені гори, і тепле, і тепле море, і досить цікава, досить цікава смачна кухня, і вино, і саме головне, вони нас люблять. Вони дійсно нас люблять і вітання українців, українці, українелі, брати, слава Україні. Ти чуєш дуже часто, що ну просто неможливо там на іншій території. Це, якщо говорити, яка країна для мене для душі знову ж таки українцям для того, щоб розпочинати мандрівки і подорожі, Грузія підходить з ще з цієї точки зору, що немає мовного бар'єра. Є досить вона недалеко розташована, досить непогане сьогодні. Авіаційне сполучення вже. Відкрито навіть не тільки з Києва, і зі Львова, і з Харкова, і з Одеси запускається там до запускає речі, ми потім рейси. ще поговоримо про все таке про ті літаки, про лоукости, саме якими можна саме дешево помандрувати, в тому числі і в Європу. Але, наприклад, якісь далекі маршрути, наскільки реально, тобто Балі, Шиланка, Індія, наскільки реально подорожувати все таки дешево в ці країни? Ну, з тих далеких країн, звичайно, Індія теж одна з моїх найулюбленіших країн для душі. Так, як країн, і мої. Ну, це та... боюся, це для це, дуже це, це затяг... це маленьке коло маленьке коло людей. Е, та... Коло людей розширяється з кожним роком. Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про ті країни, от в минулому році в нас навіть Мау відкрила перельот до Коломбо, до Шрі-Ланки. Туди ж були перельоти трьох. Арабських авіакомпаній на цьому напрямку була певна виявилася певна серйозна конкуренція, тому що все-таки не так багато людей може собі дозволити злітати з України туди. І внаслідок цього були, були числа, були дні, коли акційні квитки ціна впала настільки, що опустилася в межах 360-400 доларів за перельот в дві сторони в Шрі-Ланку. Тобто, це вже. При хто б там що не розповідав при середній зарплаті, я не рахую зараз підприємців при середній зарплаті 200 лишніх доларів, це вже допускається для великої частини українців і так mm -hmm. і крім того, ми будемо говорити, що Шрі-Ланка все таки країна дешева, тобто де можна дешево поїстиво дешево. і особливо, дешево поселитися, так особливо, коли ми порівнюємо її з ближньою з нам е, Європою, чи навіть стоїть Туреччиною, куди ми їдемо без пакетного тура. До речі, не настільки дешева країна, як шрі ланка і однозначно не настільки дешева країна, як Індія чи Південно-Східна Азія, коли ми говоримо про В'єтнам, Камбоджу, Індонезію, ну, за винятком, можливо, саме Балі. Ті країни, вони набагато ще більш дешевші. Ти можеш не просто там дешево поселитися, дешево поїсти, тобто ти можеш про багато чому дозволити. Про які цінові категорії ми говоримо? Тобто можна поїсти на 5 доларів, так? Можна поїсти на півтора долара в Камбоджі. Камбоджі це реальність в В'єтнамі. Це реальність. В Таїланді вже наприклад важко. В Індії можна поїсти теж на півтора долара за це ми говоримо про такі цінні категорії. 5 доларів. Це вже реально ви можете забезпечити собі для бюджетних мандрівників. Тобто, якщо ми не говоримо про 5 зірок і не починаємо там крутити пальці, які ми всі там наморочені. Ну треба От. ж зробити селфі. Так, звісно. І особливо напроти 5 зірок. Так це ж можна зайти навіть в подвір'я. Вони зразу не виганять. Можна зробити 3-4 селфі і ще 10 повийти. А не викладати там тут, живеш в невеликому там готельчику, і все. До речі, в нас соціологічні дослідження показують, що багато українців хочуть здаватися Набагато більш багатшими, ніж вони є насправді. Так, цього Я вони... разу, вчора чи позавчора читала результати цього дослідження. Вони вражають. Не розумію для чого. Теж не розумію. Сонце те саме, океан той самий. Люди ті самі, фрукти ти купуєш там ті самі, Яка різниця, чи ти живеш в п'яти зірках, чи ти живеш взагалі в беззірковому готелічку, де господар тобі посміхається, розповідає, де краще купити ті самі фрукти, ти бачиш його реальне життя. І ще раз кажу: стоїш на пляжі у морі рівнесенько з людиною, яка заплатила в чотири рази більше, як ти. Я навпаки, в мене відчуття певної переваги. От є люди, яких розводять як кроликів чи на що там на цінне хутро, на ще щось таке, на все інше. Але я говорю, я певна категорія, яка подорожує заради статусу. Ці люди, навіть якщо вони будуть прилітати, припустимо в ту саму Індію, то вони не поселяться там на Арамболі в Гоа чи там в Кералі. вони будуть вибирати дорогий п'ятизірковий Тадж-Махал, Готель, я маю на увазі Тадж-Махал, який є там розташований в Мумбаях, чи будуть жити в одних з найдорожчих готелях в Агрі з, від, з видом на сам да, справжній ну, та, там Таджмахал. Та, та. І відповідно буде і не тільки селфі. Я думаю, там буде професійна апаратура і будуть серйозні зйомки. Але якщо ми говоримо за більшість наших співвітчизників, до яких і себе я, наприклад, відношу, тому що я не можу там, скажімо, сказати, що я входжу в когорту тих, хто відпочиває на Мальдівах там місяцями. От, а для людей з середнього рівня достатком, то звісно. Най, найдешевшою, найближчою екзотикою в нас буде залишатися Індостан. Це Індія, Непал і Шрі-Ланка, просто з причин того, що вони фізично розташовані ближче до нас по авіаперельоту. Ну так, ми ж говоримо так. просто про 6 годин льоту. Так, 6 годин Шрі-Ланка в нас фактично виходить майже 9 годин льоту. Якщо День, ми летимо так? так, через емірати розбито Тут, на Індія на, на, про, про Шрі-Ланку, Я так, забула швидко. Так, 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 да, так, Індія Індія буде приблизно 6,5 годин. Так, це що дійсно там можна... Можна знайти можна більш-менш дешеві акції. боюсь, що Індія всім не підійде, то Та через це Індію не будемо ми так пропагувати. Я знаю, що ти ще побував. Ми Будемо воно... пропагувати туризм, ми не будемо пропагувати країни. Так, це точно. Знаю, що ти побував взагалі в таких екзотичних країнах, в тому числі в Ірані і на Північному Кіпрі. І мені здається, що можна вже зробити якісь певні висновки. ну, Принаймні, ми з тобою про них говорили щодо нашого Донбасу, порівняти з життям Придністров'я того самого, так? Ну, в принципі, так і було. Після того, як я втратив свій бізнес в Судаку, так само, як і тисячі українців, які мали бізнес в Криму, от Крим війшов до складу Російської Федерації, але залишається неповноцінною територією. Це визнають і самі росіяни. І мене от, зацікавило, чого там можна очікувати в Криму. Згодом, звісно, і на Донбасі, хоча на Донбасі там. Зрозуміло, там ж там, там ситуація ще гірша. І за короткий той період я послідовно відвідав непризнані території або території, які знаходяться під санкціями світового світовариства Придністров'я, Північний Кіпр, Бірму і Іран. Найсильніша з них, звичайно, країна, яка, до речі, входить в двадцятку, в велику двадцятку, це Іран, 70-мільйонна країна з величезними запасами нафтопродуктів і інших корисних, корисних купалин з стародавньою історією, з впливом зі всім. І 24 дні подорожував восени минулого року, я подорожував по Ірану. Ну, перше враження, звичайно, жах, злидні. Хліб, який печеться і викидається на. Друтяну сітку холодний, люди стоять в черзі і очікують. магазинчики є маленькі з продуктами. Дуже важко. Ми можеш їсти фрукти. Почекай, це а звіс... де оця нафта? Все, де це? Ну, таке, як завжди так. є таке поняття? Ні, ні, не як завжди. Там ще гірше, як завжди. Як завжди, просто розкрити ну, більшість країн нафтових країн це бідні країни. Це от у нас Нігерія, Венесуела, Ірак, Сірія, Іран, ну, це, це, це Росія. Так, це це так. все бідні країни. З всіх нафтодобувних країн, багаті, які я знаю, це Канада. І Арабські, і емірати, і арабські емірати, Тому що, емірати, тому, що навіть Саудівська Аравія місцями ну, набагато нижче рівні. Хоча все одно України. теж можна назвати так. її в трійку. Можна, можна, можна назвати. Але там ще гірше, тому що накладено ембарго, І накладені, накладені санкції. Хоча над санкціями іскандери сміються, і та поля санкції не признають. Але насправді санкції це ви відсічені від великого ринку послуг технологічного, ви відрізані від дешевих грошових кредитів. Вас взагалі виштовхують, з вами ніхто не хоче мати справи. І це Я... одразу позначається на Житті звичайного не, громадянина не, не одразу. Якраз питання в тому, що воно позначається не одразу, але позначається неминуче з іранцями. Я маю на увазі іранці, які достатньо володіють англійською мовою. Ми спілкувалися з ними люди освічені, багатші. Там, принципі, в відмінність для мене, наприклад, була дивно. У мене була відмінність між Росією і Іраном. Я уявляв два uh -huh. приблизно автократичних режими. Але відмінність між Росією і Іраном в тому, що Росія так чи інакше підтримує Путіна хоч вголос, хоч в мовчки. А в Ірані абсолютно всі, з ким я спілкувався, хто мене підвозив, з ким ми, хотів би сказати випити, але ми там не випивали. Так. З ким ми ділили, скажемо, трапезу. Вони хліб, вони, хліб. вони хліб, хліб, яблука, гранати. Це дійсно було. Вони всі говорили, який в них поганий уряд, яка в них погана влада. От в голос не говорили. Ну, весь ну, час почав. ми ще не знаємо, до чого дійдуть росіяни. Але дійдуть. Ну на сьогоднішній день. Ні. Так, от вони говорили, що точкою неповернення це був момент, коли скинули шаха. В Ірані відбулася революція. Ісламська має на увазі революція. Тобто в них фактично це була реакційна революція. Суспільство від'їхало назад. І Іран, який приблизно... Дорівнював купа Туреччині. людей, іммігрувало так, так власне кажучи, і у нас да купа людей, капіталів, мізків, так от і Іран, який був на рівні з Туреччиною в той момент. Він 70 так само мільйонів населення, економіка його була вища за рахунок нафти і газу. Після 70-х років пройшло з історичної точки зору не так багато, цих пройшло цих там 30-40 років. Так. років так? Це максимум ми набираємо до 40. Але на сьогодні Туреччина однозначно без нафти і газу, але в співдружності з Європою обійшла Іран. І іранці говорять, до речі, сказали дивну таку не дивну, а можливо їм ближче видно. Да. Вони говорять, ми боїмося, що. Півтора року назад, коли Ердоган почав закручувати гайки і прийшов до автократії, mm -hmm. 에, Туреччина теж пройшла цю точку неповернення, і далі в неї буде йти все гірше і гірше і гірше. Спочатку ви я якщо чесно як теж про це думала, і це велика проблема, тому що Туреччина насправді дуже класна країна дуже, так. і дуже жаль, якщо це буде так насправді. Ну, схоже на те. Схоже на те. Просто мало хто може повірити, що в 70-ті роки в Кабулі в Афганістані. Купа європейської молоді, яка добиралася до Непала, до Індії по, по, по землі. Вони там курили травичку, пили, пили вино, робили фотографії. Так, Це була абсолютно демократія. Так, це була так. демократія. І буквально за яких 2-3 десятиліття Афганістан перетворився на територію, яка, яку контролюють окремі розрознені банди, угрупування, де небезпечно знаходиться не тільки туристам, а навіть і місцевим жителям, і в якої ну, на даному етапі майбутнє проглядає взагалі я сказав, не проглядається. Ну, ну так ти... які все-таки висновки після твоїх подорожей? Я зрозуміла, що Іран це жах. Я тобі так. Я не сказав, що Я не сказав, що Іран це жах. Іран це прекрасна країна з дивною природою, з перською затокою. Мало хто знає, що пляжі Дубая, через 160 км кілометрів від них знаходяться пляжі острова Кешм в Ірані. Те саме море, те саме сонце, все те саме, але абсолютно відсутність спиртного і все дешевше разів чотири. Ну, mm, тобто це в принципі рай для туриста тоді виходить. З однієї сторони рай для з однієї сторони рай для туриста. Але з однієї, тому що рівень сервісу абсолютно не відповідає вибагливості сьогодні туриста. Для мандрівника досить достойне місце. Люди гостинні, природа, природа класна, історичних пам'яток вагон, природних пам'яток вагон, кухня там, де вона є. Ще раз кажу, тому що є місця, де дійсно важко купити щось навіть поїсти. Тобто буде ми навіть говоримо набор. про якоюсь мірою голод, так. Ні, ні, я не можу сказати голод, ми говоримо так про обмежену кількість продуктів у продажу. Коли ви заходите, ну згадайте Радянський Союз, згадайте сільську кооперацію. От то стоять консерви, отут лежить хліб, привезли, причому до обіду розбирають. Там це все, тут лежить халва, а, і тут, морська це... капуста. Так, а і... тут лежить морська капуста. Капуста. І так. на тому все. І треба було доїхати до Києва, щоб купити, припустимо, нормальної там ковбаси, нормального там голландського сиру і так далі. Якихось я вже не говорю про якісь інші делікатеси, там, якими на той момент були звичайнісінькі собі, апельсини і банани. Так от, оце приблизно це сільська кооперація 80-х років минулого століття в Україні, Вона приблизно відповідає асортименту сьогоднішній більшості сьогоднішніх іранських ну, магазинів. Супермаркета Дон... я не зустріла. Але бачиш, жодного. на Донбасі в супермаркетах, як ми знаємо, величезний перелік товарів. Так що на mm. Донбасі ще та точка неповернення не перейдена, значить. Я так думаю, що в Ірані зразу було багато товарів. Потім почала їх кількість там зменшуватися і все. Ну, я не буду говорити, автомобілісти були бжахнулися, якби побачили стан доріг прекрасний. Але автомобілі, які по цих дорогах реально жахливі, старі, чуть ли не скручені. Я їхав в автомобілі, в якому було з середини з плутом. метамеметалеметамета він не розпався, щоб він не, не ну, я навіть не знаю, не роздувався. Мені важко уявити, що можна з'єднувати, але він був стягнутий докупи, просто очевидно, чи після аварії, що так, це, так, це було таксі. Ти правильно зрозуміла, це було таксі. Тобто, Іран це дійсно подорож. Туристи туди поїдуть ще не швидко, якщо поїдуть взагалі. Це подорож вона своїми, воно добре запам'ятовується, але для людини, скажімо, розбещеної нормальним сервісом, це, звичайно, неприйнятно. Тому Е... Іран поки що залишається для мандрівників знову ж таки і як наочний, і, і як цікава країна, і разом з тим як показник того, що може бути з державою вигнанцем, яку відкинули від е... світової інформації, від світових коштів, від можливості приймати, приймати рішення. При тому, ще раз говорю, це не якась там маленька держава. Ну так це з величезна тех... країна. Придністров'я, куди можуть в принципі поїхати будь-який українець. Ми сидимо з тобою приблизно за. 220 кілометрів від пропускного пункту на Придністров'я там, але з Вінницької області, коли в'їжджаєш в Придністров'я, зразу бачиш абсолютно інший стан пулів. Стару нещасну цю техніку їхню. у них немає, так як в нас Джон Дірів чи Фергюсонів, чи там вружаїв, там 110 центнерів з гектара кукурузи. Я думаю, і не буде. Ну хіба ми повернемо собі Придністров'я? Це ж колись була частина українських земель. О, решті, ну решті. це такі далекі mm, перспективи. Mm, Толік <смітна> часу <смітна> вже у нас обмаль <смітна> е закінчується, але ми вже про я думаю, що мені здається, що ясно з цим уже все зрозуміло. Давай все таки про лукости. Інтернет просто рісніє цими повідомленнями, що відкривається нові нові польоти дешеві для людей, це лоукости, в європейські країни. Що взагалі, які небезпеки, які плюси і мінуси цих рейсів саме? Плюсів, звісно, набагато, більше ніж, набагато більше, ніж мінусів. Плюс, це в першу чергу, це конкуренція. Конкуренція, яка призводить до зниження цін, що вигідно всім нам, тому що не секрет, що українські ціни на перельоти здебільшого завищені. Я маю на увазі саме на перельоти в сторону, в сторону Заходу, там, де порівняно з європейськими цінами. Але реально полетіти за 30 доларів, наприклад, у Вроцлав? Вроцлав реально полетіти за 20 євро, тобто сума, яка навіть менше 30 доларів. От, але питання в іншому. Лоукости, коли люди читають перельот в Німеччину, то вони там, наприклад, там, ну, навіть візьмемо простіше, перельот в Лондон. В Лондоні три, аеропор, три аеропорта – стендхед, е, е, Хітроу е, хіт і забув, третій Гальфакс. Так, так от перельот буде дешевий, дуже дешевий, так. за 50 фунтів. Тобто... Але ви потім заплатите ще 50 фунтів за таксі, щоб доїхати так. до Лондона. Але власне більшість, але Більшість аеропортів, з яких літають лоукости, це невеликі аеропорти, які беруть маленьку плату за обслуговування, за рахунок чого здешевшується квиток. Але вони розташовані на значній віддалі від цих міст. Значні це може бути так. 100 і більше кілометрів. Це може бути навіть 40-50 кілометрів, але абсолютно не бути громадського транспорту і вам придеться використовувати лише таксі. Є такі варіанти. Знову ж таки, є лоукости, дійсно, які літають от Візар. В нього в більшості все-таки вони літають в аеропорти. Я маю на увазі Вдаликі. ті, які розташовані та великі, і все. Перший недолік лоукості – це віддаленість аеропортів. Наприклад, в Норвегію це реально. Ви, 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 ви прилітаєте за 60 кілометрів від Осло, і переїзд до Осло у вас коштує дорожче перельоту з України в Норвегію. Це перше. Друге, лоукост фактично не дає вам можливості скористатися опцією перевезення багажа. Ну тобто, чому? Ми ж говоримо, там якісь, по-перше, об'єми, там 6 кілограмів. Так, Можна ж перевезти? Так. Але ми українці. Я не бачу українського туриста, який віз би менше 20 кілограм, а часом і 30 кілограм. особливо назад. Ну, з Європи не дуже привезеш, але ми все-таки звикли. Так от, самі дешеві квитки, опція, звичай... опція проста, квиток дуже дешевий буде до Рослова. Але ви не можете вибрати місце, вас посадять будь-де. Де завгодно буде це місце, воно зручне, незручно, ніхто вас не буде запитувати. Хочете вибрати, доплатіть. У вас не буде багажа, у вас буде звичайних, там буде 6-8 кілограм, які ви можете взяти. Ну, з собою. Можна на себе вдягнути зрешті. Можна вдягнути, але не можна брати масу речей, наприклад, як та сама там спиртне, косметика, гострі, ріжучі, тому що вони повинні здавати в багаж. Тобто друга опція це багаж. Третя. Під час перельоту вас не будуть годувати. Ми звикли цього ні я не буде Ай, ордесою. Там дитяти 40 хвилин. Що ж там годувати ще? Ну різні перельоти лоукостами. <laughs> Перельот лоукостами, наприклад, наприклад, з України до Марокко, Він має дві пересадки і загалом займає 12 годин. Я собі так, уявляю, 12 годин не їсти. Не Толік, сах. на жаль, вже наш ефір добіг до кінця. І, і одне, Такий, от... Ефір був настільки короткий, як перельот лоукостом від Львова до Вроцлава. Можливо, буде якийсь трошки довгий. Останнє слово все-таки. Чому людям потрібно мандрувати? Отак, буквально два слова. Чому? Це покращує людей, це дійсно підвищує самооцінку, це розширює їхній кругозор. І врешті-решт це приємно. О, це класно. Що ж, дякую вам за увагу. Подорожуйте, це класно. До побачення.